сьогодні ми зробили чергову добру справу. Разом із заступниками міського голови ми відвідали наші навчальні заклади і привезли необхідну гуманітарну допомогу. Від організації ЮНІСЕФ заклади отримали необхідні речі для укриттів, це засоби гігієни, інші речі. Також ми привезли спортивний інвентар. Дякуючи ЮНІСЕФу, дякуючи нашій районній військовій адміністрації, дякуючи голові бюджетної комісії обласної ради, ми змогли це отримати і доставили сьогодні до школи. Діти були надзвичайно раді, коли їм привезли м'ячі, волейбольну сітку і інший спортивний інвентар. Це, ну, скажімо так, дуже приємно, особливо в селах нашої громади, де не завжди приділялася увага таким речам. Ми отримали масу задоволення, також зігравши волейбол, баскетбол і теніс разом із заступником міського голови. Згадали молоді, згадали дитинство, як це відбувається. І я хочу, щоб наші діти поряд із вивченням навчальних дисциплін, хімії, фізики, математики і інших, також розвивалися у плані спортивному, культурному і так далі, оскільки це також дуже важливо. Для наших закладів Оболонської і Слободолинської школи ми привезли також генератори. Генератори отримали від наших німецьких партнерів із Делікстен. Тому величезне спасибі нашим друзям з Німеччини. Я думаю, ці генератори стануть нагоді і для забезпечення освітнього процесу, і для інших потреб, які є в наших школах.